Перша обробка я проводив Blue Bordeaux, і перед морозами я провів обробку груші. Це 700 грамів сечовини карбаміду та 50 грамів мідного купоросу. А черешню я оприскував Luna Sensation та Provanto Vernal. Зараз по рожевому бутону знову буду проходити Provanto Vernal та Luna Sensation. Результати обробки покажу вже після морозів. Побачимо, як вони перенесуть дані морози, хоча вони невеликі. Там максимально мінус 4 в нашому регіоні. Сніг там випав невеличкий. Я думаю, що все буде нормально. Черешня в мене Silvia Estacata. Вона, в принципі, середньо зріла. Туди ближче, як має бути вона в кінці липня, однак останні 2 роки вона була в кінці червня. Побачимо, яке буде літо. Якщо занадто спекотне, то можливо тоді знову буде вона в кінці червня. Ось такі справи.